Ранкові випробування. Не встигли дніпряни уговтатися від снігопаду, як прийшли інші опади. Погода містян не радувала. Кажуть, дістатися сьогодні кудись автівкою чи пішки було вкрай важко. З одного боку – глибокі калюжі, з іншого – ковзанка. Про пішохідний та автомобільний квест – далі наша Вікторія Вахрушина. Сьогодні зранку Дніпро просто заливало крижаним дощем. Як результат – величезні затори по всьому місту та тротуари, які для перехожих стали непрохідними. В одних місцях слизько, в інших – великі калюжі. Дніпрянка Тетяна каже, діставалася до роботи з великими проблемами, бо навіть за кермом небезпека підстерігала на кожному кроці. Не змогла двинутися, тому що сплошний гололед. На вулиці лужи, гололед. В общем, ужас, мені прийшлося здавати назад. І їхати по другій дорозі, там змогла набрати розгон і виїхати на більш, так сказати, проїжджабельну дорогу. Ну, на самом деле, жутко. Хочеться, щоб чистили, щоб, в принципі, дороги були ухоженими, посипані. Ну, сьогодні цього не бачила во дворах, по крайній мірі, точно. Дніпрянка Ірина за кермом третій рік. Говорить, сьогодні дуже цьому раділа. Бо хоч водіям сьогодні було і не солодко, особливо в приватному секторі, то пішоходам взагалі не переливки. Жінка не розуміє, як вони взагалі ходили по такій ковзанці. Мені прийшлося різати через частний сектор, і там, звісно, просто льод. Сніг, корочка льда, як люди там ходять, я просто поняття не маю. Їхати прийшлося дуже акуратно, тому що заносить. Ну, потім вже, коли виїхала на дорогу, то, в принципі, доїхала на роботу без яких-либо приключень. Хоча вже коли припаркувалась, то прийшлося промочити ноги. Пішоходам сьогодні було найважче. Кажуть, ранок став справжнім квестом по дорогах та тротуарах. Доводилося дуже пильнувати, бо повсюди калюжі й ожеледиться. Доріжки були посипані лише в деяких місцях, і то здебільшого місцевими жителями. Погода ужасна. Їлі-їлі добираюсь от на роботу, і то опаздываю. Не посипають. Там я от пускала скользко, жутко. Погода непредсказуема, а вот действия людей предсказуемы. Они должны быть запланированы. Все прекрасно знали о том, что вот уже столько времени идет такая погода, не очень хорошая. Поэтому... Из-за того, что идет дождь, тротуары просто обледенели, можно реально подскользнуться. Я чуть не упала, и я представляю, что бы это было, если бы я упала. Комунальники від коментарів сьогодні відмовлялися, хоча подекуди ми зустрічали їх за роботою. Не радуватиме нас погода і в найближчі дні. Синоптики кажуть, погода нас неприємно дивуватиме. Зокрема, прогнозують значні перепади температури та рясні дощі. І це лише початок. Тож мешканцям Дніпропетровщини не варто розслаблятися. 11 лютого вночі без істотних опадів день невеликий дощ. Вночі вранці туман, ну, зараз туман ми вже бачимо, і слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться, тому що температура вночі від 0 до 5 морозу, але завтра в день від 4 до 9 градусів тепла. Вже цієї суботи по області місцями пройде невеликий сніг, а стовпчик термометра в день показуватиме від 5 до 10 градусів з позначкою мінус, а вночі температура знижуватиметься до 15 градусів морозу. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».